Пані Катерино, дивіться, пан Юрій сказав, що Ентоні Блінкен швидше їде як сигнал, як знак для Путіна, що ми будемо в Україну, що ми будемо підтримувати Україну, ми з нею залишаємось. Вочевидь, мова йде про війну, яку розпочала проти України Росії. І один з експертів в програмі «Ситуація» сказав, чи не єдине поле, на якому Україна може виграти у Росії, це реформи. І коли ми говоримо про НАТО, коли ми говоримо про безпосередньо там саміт Альянсу, коли ми говоримо про цей візит, я хочу запитати, от на цьому полі реформ президент Зеленський для вас, який він 1,5 роки мовчав про те, що у нас записано в Конституції, я повторююсь, президент Зеленський робить багато заяв, і дуже помилкових заяв, і дуже серйозних помилкових заяв. Чи готовий президент Зеленський виправляти свої помилки? Те, що Сполучені Штати і Європа готові нас підтримати, ми це зрозуміли. Але чи готовий президент України, будь ласка? Дивіться, давайте перше поставимо абсолютно чіткі критерії цієї ефективності. Це ПДЧ на даний момент. І для України, так і для Грузії. До речі, проблеми України і Грузії, вони тут, очевидно, дуже схожі. Військова агресія, гібридна війна, як на території України, так і на території Грузії. Плюс фінансування там преси, плюс фінансування там політичних партій. Ситуація дуже схожа. Тому ПДЧ, як чітка процедура набуття членства в НАТО, це необхідний наступний крок. Але треба зазначити, що після підписання ПДЧ Україн є різний період, власне, набуття самого членства в НАТО. Деякі країни проходили її за 6 років, деякі за 12 років. Тобто нашим глядачам треба теж розуміти, що це не процес, який відбувається там протягом півроку чи року. Припустимо, про 6 із 12, я тут згадую приклади, припустимо, Хорватії, Македонії, тобто країни, які набагато в менш небезпечній ситуації знаходяться з точки зору агресивного сусіда і які є набагато меншими по своїй території. Да? Тому ПДЧ – це є вкрай важливо. Чи буде підписаний цей документ на наступному саміті? У мене є тут великі застереження. Після, до речі, оцієї зустрічі ви демонструєте пана Кулебу і Столтенберга. Столтенберг, він як такий майстер дипломатичної мови, все ж таки не сказав прямо, чи буде це підписано. Він сказав прямо, що країни НАТО будуть підтримувати Україну і українську оборону, українських військових у боротьбі з Росією. Але він не сказав поки що, що Україну чекає абсолютно чітке перспектива підписання ПДЧ і вступу до НАТО. Тому от за цими словами Столтенберга, як на мене, потрібно все ж таки дивитися більш уважно. З приводу Блінкена. Дивіться, ця людина, вона пов'язана навіть історією своєї родини із угорцями, із українцями, із росіянами, тому що родичі Столтенберга, вони є, по суті, біженцями і угорськими євреями, і євреями з міста Переяслів, що зараз знаходиться на території Російської Федерації. І мені здається, що ця особиста історія, яку не кожен знає, да, це мало обговорюється, вона в тому числі, плюс досвід роботи і в адміністрації Обами, да, і такі близькі відносини з Байденом, вони йдуть на користь України. Да, тому що ця людина розуміє всі мінуси будь-якого авторитарного режиму, а в Росії є авторитарний режим. І в нього є чітка послідовна позиція з приводу Російської Федерації. Тому, знову ж таки, цей візит, я думаю, матиме на меті і аналітичну функцію, да, і функцію діалогу з місцевими елітами, і, безумовно, функцію демонстрації для Російської Федерації намірів адміністрації Байдена. Але ми маємо звертати увагу, як українці, докладати зусиль до більшого фінансування зовнішньополітичного бюджету штатів, що 63,5 мільярди за запитом Білого Дому до базового бюджету США на наступний рік, і відповідно боротися, аби більше коштів з цього бюджету було націлено на Україну, на військову допомогу Україні, на надання летальної зброї, можливо. І мені здається, що тут ми не допрацьовуємо. А Росія якраз працює в цьому векторі дуже добре, тому що вони своїми лобістами переконують Німеччину і Францію, що вони хороші торгові партнери, вони платять офіційно навіть мільйон
мільйони за лобіювання в Сполучених Штатах, вони фінансують багато аналітичних центрів в Сполучених Штатах. Тобто сказати про те, що наша як офіційна дипломатія, так і публічна дипломатія зараз успішна, ну, я б так не сказала.